Тепер ми зовсім не зрафінованих цензурою кінострічок знаємо про війну. Зустрівшись із нею віч-навіч, наші молоді хлопці побачили кровопролиття й смерть, голод і холод. Наші ж дідичі прадіди боронили свою землю від зухвалих нападників та окупантів довгі 4 роки. За ці 4 літа та 4 зими бійці Червоної армії зазнали либонь усіх лих, які може принести війна. Сьогодні в нас є шанс задуматися і проаналізувати вчинки кожної людини. Скільки загинуло людей за свою рідну землю, за свій рідний край, за те, щоб ми мали можливість жити, працювати. Це ж нам ж дається шанс задуматися і проаналізувати ті події, які відбуваються на сьогоднішній момент. Сьогоднішнє вшанування воїна-визволителя, воїна, який віддав своє життя для того, щоб звільнити нашу країну від фашизму, насправді житиме настільки, наскільки житиме історична пам'ять в нашому народі. Це є поза сумнівом. Уродженець Коломиї Микола Марусяк хлопчиком полишив свою родину і втік на війну. Мать одна і все. Я їй написав, що я, коли вже був за Львовом. Звістку про визволення України зустрів у шпиталі. 12-річного сина полку випадково поранили. Де вас застала звістка про те, що визволили Україну? У Тбілісському воєнному госпіталі. Що з вами було? На кроваті. Я ранений. Чимало хлопців, котрі ще не досягли на час війни повноліття, рвалися на фронт. Обманювали військомати, додавали собі років, тільки б не сидіти в тилу ворога, а бути корисними для вітчизни. Так вчинив і старший брат Петра Василишина, який все ж подався на війну, незважаючи на своє неповноліття. А на самого Петра Дмитровича патріотизм старших товаришів вплинув по-своєму, він став військовим. Службу залишив в званні полковника, а майже всю Велику Вітчизняну хлопець перебував на окупованій німецькими фашистами території. Тоді внезапно так ця окупація, що не встигли оглянутися, як німці появилися. Ветеранів Великої Вітчизняної, які були на передовій 70 років тому, в нашій області залишилися одиниці. Тих, хто пам'ятає війну, якою вона була насправді.